Ми скоро поховаємо себе під сміттям. А ці машини? Ходити ж неможливо. Побачиш, ми тут усе владнаємо. Народ стомився і хоче змін. Вони усі за тебе. За нового мера. Зміни можливі. Так. Сьогодні ми всі разом починаємо нову історію. П'єр Паоло чітко сказав, проєкт має бути виконаний згідно закону. Та у нього це згідно закону, як слово «паразит». Як ми кажемо дідько, він каже «згідно закону». Усіх відвозьте звідси, хоч приберемося трохи. Дозвіл на продаж овочів та фруктів. Хто тобі видав? Мій батько. Це ейфорія перших днів роботи. От побачите, П'єр Паоло думається. Адже і нам він заслужено підняв плату за сміття. От козел! Панове, він занапастить наше місто! Ми ж усі за нього голосували. Ну хіба так можна? Вони повинні були сказати, що він і правда чесний. А скільки всього ще треба зробити? Ще більше? Він вів розподільний збір сміття. Усі байдикували. Постові, екологи. В адміністрації перевіряють, чи всі службовці на робочих місцях. А чашки? Я зрозумів. А в Мілані куди ви кидаєте серветки, забруднені соусом? Якого дідька ви вирішили обрати чесного мера? Ми тебе розчленуємо. Кишки у вологі відходи, а кістки у нерозібрані кинемо. Це що, екологічно чиста погроза? Це спонтанно вийшло, Сальво?